частина наших волонтерів працювала над тим, щоб створити в Чернівцях центр психологічної реабілітації для воїнів АТО, які зараз виходять на демобілізацію. На жаль, держава виділила на ці цілі 50 мільйонів гривень. Поки що, оскільки я подавала як журналіст теж журналістський запит, в нашу область не надійшло ні копійки. Виходить так, що над цим центром, над створенням його, працюють суто самі волонтери. Наразі вирішено, що такий центр буде створений на базі Чернівецької психіатричної лікарні. Один із корпусів цієї лікарні саме під це віддають. Відділ реанімації переводять в інше приміщення. На жаль, приміщення не відремонтоване. Фасад зовні дуже облуплений, всередині сходи теж потребують капітального ремонту. Дуже дякуємо за допомогу Чернівецькому меблевому підприємству «Леон Док», керівник цього підприємства Валерій Арделян. Це м'який куточок, який підприємці привезли, і два м'які крісла для реабілітації. Сьогодні теж дуже приємна вістка. Нас підтримала в цій ідеї Сокирянська райдержадміністрація. Вони подарували телевізор для Центру психологічної реабілітації.